Ну що ж, мої вітання. Інформаційний вечір в етері 5 каналу. Ми аналізуємо найважливіші події дня, найголовніші теми, які варті вашої уваги. Сьогодні і про коронавірус, і про політику, і про те, як завтра збираються працювати народні депутати. Я нагадаю, що на п'ятницю заплановані позачергові засідання Верховної Ради. Все це буде в полі нашої уваги, але зазвичай ми починаємо з опитування. І сьогодні наше питання до вас не стосується коронавірусу. Воно звучить так. Чи очікуєте ви змін на краще від другого року президента Зеленського? Чому саме це питання? Тому що 21, 22, 23 квітня – це дні, коли ми розуміємо, що рік минув, як президент Зеленський переміг на виборах. І журналісти, і експерти, і сам президент аналізують цей рік. І вчора, звичайно, українцям було показано цілий фільм про річницю президента Зеленського. Транслювали його на основних соціальних ресурсах президента і на деяких українських телеканалах. Сьогодні вранці я присвятила майже годину часу для того, щоб передивитися і переслухати це відео, скласти свою думку. Так само свою думку має і мій співрозмовник. Зараз я буду підключати його до ефіру. Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. Пане Юрію, доброго вечора. Христос воскрес! А ви істинно воскрес! Дома, на карантині, але маєте можливість з нами спілкуватися. Якщо був час, я переконана, ви подивилися фільм про першу річницю Зеленського. Яке ваше враження? Набрався, що скажете про такий формат комунікації? Цей фільм. Чому? Тому що з дуже давніх часів я ніяк не міг себе пересилити подивитися хоч один випуск «Кварталу 95», а з недавнього часу не можу себе от примусити дивитись виступи нашого президента. Ви знаєте, що сьогодні дуже така цікава дата, 23 квітня, і день народження, і день смерті Вільяма нашого Шекспіра. І в нього є такий весь твір, я думаю, всі про нього знають, називається «Король Лір». Якщо ми вже з вами згадали про фільм, то, знаєте, таким акцентом цього фільму можна було б взяти цитату з «Короля Ліра». Знаєте, таку «гримить лише те, що із середини пусте». Ну, більшого я нічого не можу про цей фільм сказати. Так, дійсно, його професійно зробили, але нічого нового, нічого цікавого ми там не почули. Якщо відсторонитися від фільму, все одно маєте поставити плюсики чи мінусики в роботі Зеленського і команди за цілий рік. Знайшли плюси для себе, як для політтехнолога, і мінуси так само? Як для політтехнолога я знаходжу тільки плюси. Дійсно, Володимиру Зеленському вдається все. Він прийшов з перших днів, поламав, чи нагнув, правильно сказати, Конституційний суд, видав указ про достроковий розпуск парламенту. Вже тоді було ясно, що закон і цей президент, вони, знаєте, будуть іти, ну, якщо, як кажуть, як дві паралельних у Всесвіті. А далі Володимир Зеленський поставив за мету зустрітися з Володимиром Путіним, президентом Російської Федерації. І він зробив все і досяг всього. Ми поступались національними інтересами, ми поступались на фронті, ми відводили війська, ми віддавали наших полонених на обмінах заради того, щоб наблизити цю величну мить, і президент Путін, і президент Зеленський могли зустрітись в Парижі. Ви подивіться, навіть карантин допоміг Володимиру Зеленському, і от в такій тиші або безмовності вулиць йому вдалося прийняти дуже важливий закон про продаж землі. І бачите, ми навіть не спостерігаємо жодної реакції суспільства на цей закон. Тому, як політтехнолог, я би поставив Володимиру Зеленському відмінно. Не можу, як громадянин, поставити йому таку ж саму оцінку, тому що ми не відчули ніяких, знаєте, як є таке заїложене слово, покращень нашого з вами життя. Чому? Тому що заробітна плата не зростає. Ми бачили восени, що вперше почались затримки по виплатам з заробітної плати, чого не було, до речі, навіть
2014 році, коли війна з росіянами розпочалась, ми з вами не відчули прогресу в економіці, а побачили падіння промислового виробництва. Ми з вами не відчули поліпшень в зовнішній політиці. На сьогоднішній день для того, щоб країна далі змогла протриматись, ми очікуємо кредит Міжнародного валютного фонду. Не думаємо про те, яким чином, які реформи в країні впроваджувати, а який ще закон прийняти, кого ще на яку посаду поставити для того, щоб отримати кілька мільярдів доларів, щоб якихось пару місяців ще наступних прожити. Бачите, я уважно слухала Зеленського. Серед плюсів, які він називав у своїй роботі, це закон про імпічмент, недоторканність народних депутатів, судова реформа, конкурси на посади в державних підприємствах. Він сказав, що це погано, тому що там конкурсні комісії призначають людей, яких хтось лобіює, і тому продовжується корупція. Він сказав, що може з усіма спілкуватися. Йому закидали, що він не матиме доступу до Міжнародного валютного фонду, не спілкуватиметься зі Сполученими Штатами, ЄБРР і так далі. Натомість Зеленський говорить, що за цей рік в нього хороша комунікація з цими міжнародними структурами і керівниками інших країн. Цікаво, що говорив президент Зеленський про Верховну Раду. Сказав, що нові обличчя у Верховній Раді, переважно нові обличчя, і Верховна Рада абсолютно інша ментально. От що ви думаєте про таке бачення президентом цієї Верховної Ради? Наскільки вона дійсно ментально нова? Чи позбавлена ця Верховна Рада тих огріхів, які були притаманні попереднім скликанням? Дійсно, вона інша. Дійсно, вона відрізняється від попередніх верховних рад. Втім, ви знаєте, як Верховна Рада 9-го скликання відрізняється від Верховної Ради 8-го скликання, так, напевно, і Верховна Рада 7-го скликання відрізняється від Верховної Ради 8-го скликання. Міняється світ, міняється час, змінюються покоління, з'являються нові політичні сили. І так було, є і, очевидно, буде і надалі. Те, що президент, знаєте, не слідкував за українською політикою в попередні роки, або слідкував, скажімо, ну, з гумористичної точки зору, не вникаючи в процеси, не розуміючи, що таке парламентаризм, а, так би мовити, все зводячи до жартів, сьогодні дійсно вона йому якась інша, якась нова. Він же ж по-іншому став дивитись на Україну, він став по-іншому дивитись на парламент, на уряд. Я не кажу правильно, я не кажу по-президентському, так як має український президент на це дивитись, але став дивитись по-іншому. І дійсно вона для президента Зеленського, ця Верховна Рада, цей уряд, вони дуже відрізняються. І вони дійсно для нього ментально нові. Бо з тими викликами, якими він зіткнувся, навіть в цьому фільмі він про це говорив, що я дійсно не очікував, що все буде так складно, і що не можна було бути таким добрим, як він був. Що він мав на увазі, я не знаю, але очевидно, це лише слова, які підтверджують, що в нього змінився світогляд і бачення того, яким має бути парламент. Знаєте, я також почула цитату про те, що в нього за останній місяць не було жодного вихідного дня. Ну і хотіла би у фільмі також почути якийсь коментар щодо поїздки в Оман, але цього не було. Натомість НАЗК сьогодні дає пояснення поїздки Володимира Зеленського до Оману. І там і пише, що Зеленський має право не декларувати витрати на візит в Оман, тому що літак був наданий для держави Україна Оманом, а за проживання у готелі заплатила дружина Володимира Зеленського, тому це теж декларувати не треба. Все, питання закрито. Ну, очевидно, для тих, хто так заявляє, питання закрито. А чи закрито воно буде для суспільства, і чи закрито воно буде для Володимира Зеленського, коли він перестане бути президентом? Я думаю, що це питання якраз не закрите, а відкрите. Знаєте, як в тому фільмі, у вас не закритий перелом, а відкритий перелом. Так от, я думаю, що для Володимира Зеленського питання Оману, воно буде
буде дуже серйозним і надалі. Зараз йому, очевидно, ніхто не пояснює, які юридично-правові наслідки матиме це особисто для Володимира Зеленського, але такі наслідки, звичайно, будуть. Я сподіваюся, що Україна і надалі буде ставати демократичною, ще більш демократичною, ще більш правовою державою, в якій все-таки відбудеться нарешті судова реформа, і тоді і президент Зеленський понесе своє покарання. Ну і тема закінчення війни так само була озвучена Зеленським. Давайте послухаємо цю цитату, і ви прокоментуєте її. Я впевнений в тому, що за мою каденцію ми закінчимо цю війну. Впевнений особисто. Я говорив, що я готовий чекати один рік, готовий працювати один рік. Якщо він не буде працювати, мінський процес, то ми будемо міняти тактику. Ми до цього готові. Рік ще не пройшов. Ми пришвидшили цей процес. І будуть результати. Після кожної мінської зустрічі повинна бути бумага, що ми про щось домовились, і крок вперед ми зробили. Отже, президент обирає стратегію маленьких кроків. Кожного тижня Мінськ – це відеозв'язок, і кожного разу має бути бумага. Оця обіцянка – закінчити війну за президентський строк. Що ви про це думаєте? Знаєте, я не чую із тих слів, які от президент говорить, і не тільки в цьому фільмі, а завжди, коли президент говорить стосовно війни, я не чую ключових питань. Росія – агресор, Росія розпочала війну, Путін є людиною, яка відповідальна за цю війну. А для мене це є базові і установчі питання. Ну, за великим рахунком, обіцянка президента закінчити війну, ну чекайте, як її закінчити? Можна оголосити себе такими, що програли цю війну, так? Можна піти на всі поступки, які виставляє Російська Федерація, і закінчити цю війну. Тому, коли ми говоримо про власне завершення війни з росіянами, то стоїть ключове питання, на яких умовах, хто тут залишиться врешті-решт переможець, а хто тут залишиться переможений. Так от, президент про це не говорить. Тому для мене от висловлювання «я закінчу війну», вони не означають абсолютно нічого. Вони абсолютно нічого не дають в моєму, для мені, для розуміння того, наскільки ми виграємо або програємо. Питання щодо Михайла Саакашвілі знову активізувалося. Вчора так само президент говорив, що бачить у нього великий потенціал, і була зустріч, і ніби Михайло Саакашвілі може очолити посаду в Кабінеті міністрів, стати віце-прем'єром. Видається, що фракція «Слуг народу» обережно ставиться до таких кадрових змін. Принаймні, вчора в ефірі, от коли було включення, я відчула, що представники цієї фракції поки що не знають, як ставитися до таких змін. Що ви думаєте, навіщо Володимир Зеленський ініціює повернення Саакашвілі в українську політику і чим це може обернутися? Дивіться, скільки б не намагався президент приймати законів, які догоджають Міжнародному валютному фонду, нема в уряді нікого, хто міг би провести сьогодні адекватні переговори з Міжнародним валютним фондом. Тобто, фактично, під Володимира Зеленського вже зрозуміло, що грошей виділяти не будуть. Він не є гарантом того, що будуть проходити в країні реформи. Очільники уряду, як ми з вами побачили, перший виявився некомпетентним, абсолютно некомпетентною людиною. Інший немає, я маю на увазі Дениса Шмигаля, немає ніякої економічної стратегії. Ми її так і не почули. Ми не розуміємо не те, що у нас далі буде в економіці. Ми навіть не почули стратегії от проходу України через пандемію. В принципі, це сьогодні є головна його задача. Тому, очевидно, президент Зеленський буде сьогодні використовувати Саакашвілі, який дуже хоче хоч яку-небудь посаду, хоч на якій-небудь державній інституції. Так от він буде його використовувати якраз тим тараном, який має дожати міжнародні
Пане Юрію, чи не стане Саакашвілі тараном проти самого Зеленського? Тому що ми знаємо його вибуховий характер і його сварку з Аваковим, і його різкі коментарі щодо українських політиків. Він фактично не добирає слів. От і в діях він такий самий. Що скажете, чи не є це такою прихованою загрозою для Зеленського зараз? У нас немає зв'язку, я розумію. Звичайно, і вся проблема, якби ми на цю посаду запрошували... Алло, ми вас погано бачимо, але чуємо, говоріть. О, тепер уже краще. Прекрасно. Якщо б на цю посаду був запрошений, наприклад, Арсеній Яценюк, ну, наприклад, так, для цієї функції, я маю на увазі, це була б одна історія. А те, що Володимир Зеленський закладає міну сповільненої дії під себе, не під когось, а під себе підкладає в першу чергу. Я думаю, що в найближчі місяці ми з вами побачимо якийсь там суперконфлікт в уряді, взагалі у владі. Ми з вами отримуємо конфлікт з президентом номер два, і я думаю, він буде не менш гучний, отакий гремлячий, як я на початку нашого ефіру згадував цитату з короля Ліра. Так от, не менш гремлячою все це буде, тому залишається запасатись, знаєте, попкорном і дивитися на це шоу, яке нас очікує в найближчий завтра час. Завтра буде тривалий робочий день у парламенті, одразу два позачергових засідання. Ми знаємо, що банківського закону не буде, принаймні фінансовий комітет не встигає всі правки розглянути і подати його на друге читання в парламент. Чого очікувати від завтрашнього засідання, як ви вважаєте? Які несподіванки можливі? Ви знаєте, я вже не можу нічого очікувати позитивного не від роботи Верховної Ради, не від роботи уряду. Говорити про те, що от ви згадували, що президент там розповідав про те, скільки він законів було прийнято, що якусь депутатську недоторканність знімали там і так далі. Всьому має бути якийсь результат. Ми з вами маємо розуміти, що в кінцевому підсумку від того, що працює Верховна Рада чи працює уряд, є якийсь результат. А результатів ми не бачимо ніяких. Зараз людей загнали по хатах, не дають можливості висунути носа, не дають можливості заробити якусь копійку для того, щоб хоча б свої забезпечити себе продуктами харчування люди могли. Нічого цього немає, але ми з вами тільки слухаємо про те, як буде в майбутньому, скільки проіснує ще цей карантин. Дякую, пане Юрію, спасибі. Розкритикували рік Зеленського, але з політтехнологічної точки зору знайшли і позитиви, напрямки, які допомагали Зеленському за цей рік. Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. Зеленський також говорив про те, що він не знає, навіщо в Україні так багато правоохоронних органів, і єдине вимагає від них хорошої роботи, тому що весна прийшла, посадок немає, і доводиться пояснювати українцям, що не від нього це залежить, а від того, як працюють правоохоронні органи. Вчора про це сказав Зеленський. Сього слухаємо, що говорить президент про те, як справляються правоохоронці, чому немає посадок, і далі продовжимо ефір. Весна прийде, саджати будемо. Тут треба, по-перше, розібратися нашим громадянам, чого вони хочуть. Тому що частина громадян кажуть, де посадки. Я дійсно цього дуже хочу, і це буде, і це обов'язково буде. Але коли я починаю когось з наших правоохоронців, комусь дзвонити, казати, де результат, ми обіцяли людям, інша частина громадян починає говорити, ти президент, це не твої повноваження. Друга частина громадян потім каже, як же вони роблять свою роботу, коли немає результату, немає посадок. Чого вони хочуть більше? Посадок чи впливу президента? Впливу президента на правоохоронні органи з тієї точки зору, що цю людину треба посадити, а цю не треба чіпати, цього впливу немає. Але щотижня визивати їх і казати, де результат,
Я впевнений, що такий вплив повинен бути. Ну і на вчорашній фільм про річницю президента Зеленського відреагував колишній генпрокурор Руслан Рябошапка. Він написав великий матеріал на одному з ресурсів інформаційних і говорить, що йому президент Зеленський через кіно нарешті пояснив причини звільнення. Низькі результати. Низькі результати, на це Рябошапка ображений і говорить про те, що президент, мабуть, має на увазі кількість посадок, адже таким в уяві Зеленського є критерій успішності роботи кримінальної юстиції. Ну, можна сказати, що я проанонсувала допис Рябошапки, кому цікаво почитаєте, але дійсно насторожує наполягання президента якомога більше садити людей. Власне кажучи, які питання виникає, яка частина людей хоче посадок, яка частина людей не хоче посадок, ці люди мають розібратися, каже президент, хто за це відповідає. Як комунікація з цими людьми відбувається, таке питання виникає у мене як у журналіста. Облишимо трішки аналіз вчорашньої фільму. Давайте повернемося до теми коронавірусу, тому що дуже критична ситуація у Вишневому, це під Києвом, і там спалах коронавірусу, і 78 мешканців гуртожитку, вони зараз знаходяться в ізоляції, тому що в одному гуртожитку виявили отакий от осередок. На зв'язку з моєю студією, зараз швиденько знайду інформацію, заступник міського голови Вишневого Георгій Майсурадзе. Пане Георгію, доброго вечора. Чуєте мене? Добрий день. Розкажіть, будь ласка, більше інформації. Що відбувається в Вишневому? Що там в самому гуртожитку, біля гуртожитку? Скільки людей потрапили в лікарню? Скільки на обсервації в гуртожитку лишаються? На сьогоднішній день ми отримали вже 95% проведено результатів. Не пропадайте, будь ласка. 95%. Давайте ще раз будемо набирати. Є зв'язок. Так, ми на 95% зупинилися, далі продовжуйте. Так, ми на 95% закінчили тестування на вчорашній день. Сьогодні ще було взято додатково 13 аналізів. Це дві людини, які аналізи заново брали, тому що не визначено жодного результату. І 11 людей, які з певних причин побоялися чи не захотіли в першій хвилі виходити зі своїх кімнат. Тобто на сьогоднішній день ми, на жаль, маємо 78 позитивних результатів. З них 76 – це мешканці самого гуртожитку, які перебувають в ньому, і дві особи – це одна особа мешкає по іншій адресі, і одна особа мешкає в іншому населеному пункті, в сусідньому селі. Я прочитала, що 16-ро серед цих визначених – це діти, чи правдива ця інформація, і що декілька людей вже потрапили в лікарню. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, правдива, щодо дітей правдива, і в лікарні знаходиться на лікуванні троє мешканців цього гуртожитку. Що можете сказати про лікарню? В якій лікарні вони знаходяться? І наскільки Вишневе взагалі готове, що велика кількість людей може потрапити до лікарні у зв'язку з коронавірусом? Які є речі, як надавати допомогу цим людям? За нашою інформацією, вони знаходяться в центральній районі лікарні Києво-Святошинського району. Місто Вишневе не має лікарні, яка би обслуговувала, лікувала би хворих на коронавірус. Тому, в принципі, на сьогоднішній день перед нами це завдання розгортати якісь додаткові місця перед нами не ставлять. Також читаю про те, що Національна гвардія України взяла під охорону цей гуртожиток у Вишневому. Фактично гуртожиток ізольований. Чому так відбувається? Навіщо? Люди не розуміють, що треба лишатися всередині і є небезпека, що вони будуть виходити назовні? Ну, дійсно, люди дуже різні. Деякі відповідально сприймають, проте, на жаль, є категорія людей, які невідповідально відноситься і фактично не хоче дотримуватися правил карантину.
Уже взялися визначати, скільки комунікацій було у цих людей, які зараз знаходяться в ізоляції, тому що ми вчора спілкувалися з представниками Тернопільської області, місто Почаєв. Ви знаєте, вони в ізоляції, тому що там фактично складно визначити, хто з ким не комунікував. Фактично все місто в зоні ризику. Чи немає такої самої ситуації у Вишневому? Визначенням контактів займається лабораторний центр. На жаль, це не міського рівня структура, і ми не маємо оперативної інформації з цього питання. А як виник осередок у цьому гуртожитку? Вже знайшли людину, яка занесла туди цей вірус, і як це сталося? Є інформація про це? Ну, попередньо відомо, що людина потрапила до реанімації з цього гуртожитку, і, на жаль, вона померла. І за попередньою інформацією вона намагалася перехворіти на ногах, скажімо так, і не дотримувалася, запізно звернулася до лікарні. Дякую, спасибі, що були на зв'язку з моєю студією. Міський голова Вишневого Георгій Майсурадзе повідомив про те, як гуртожиток в ізоляції, там 78 людей з підтвердженим коронавірусом, троє в лікарні. От 16 дітей так само, в них підтверджений цей коронавірус. В наступній годині ми будемо спілкуватися з представниками, громадянами, які мешкають в інших країнах. Це буде і Велика Британія, і Сполучені Штати. Вчора спілкувалися з Німеччиною. Ці три країни першими говорять про те, що вони активно працюють над вакциною щодо коронавірусу. В Німеччині вже дозволили тестування цієї вакцини на людях. Так само відбулося це і в Сполучених Штатах Америки. Одна мешканка, за тією інформацією, що я читала, погодилася на тестування щодо вакцини проти коронавірусу. Ну і так само в Британії. Британські вчені активно працюють і говорять, що через 1,5-2 місяці можливо буде якийсь результат. Але для того, щоб виробництво цієї вакцини мало масовий характер, для цього треба 1,5-2 роки. Отакі от терміни, і про них відверто говорять вчені всього світу і також представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ситуація в Британії взагалі дуже цікава, тому що, як ми знаємо, ця країна не одразу відгукнулася на тотальний карантин, який був запроваджений у більшості країн світу. Керівництво цієї країни, прем'єр Борис Джонсон, зволікав. І зараз британська преса вже займається тим, що проводить розслідування і вимагає такого самого розслідування від Кабінету міністрів цієї країни, чи не було злочинного зволікання з боку представників влади, тому що велика кількість хворих в цій країні, велика кількість смертей, карантин продовжується, вірус не спадає, і навіть у Лондоні було розбито польовий госпіталь, от настільки багато заражених у Британії. Це такий невеличкий анонс того, про що ми будемо говорити в наступній годині. Зараз давайте послухаємо, який план виходу із карантину має українська влада, знову ж таки Володимир Зеленський. Перше. Протягом 10 днів відсоток виявлених захворювань не змінюється або залишається в межах 5%. Друга умова. Лікарні заповнені пацієнтами з COVID менше, ніж наполовину. Поспіх у питанні життя і здоров'я нації може бути фатальним. Тому ще трішечки терпіння і самодисципліни. Трішечки терпіння і самодисципліни – це приблизно до 12 травня. Вчора на уряді було прийнято рішення, що карантин буде продовжено до середини травня, але не виключено, якщо кількість захворювань буде зростати, ці терміни будуть продовжені і до кінця травня. Все це пов'язано з тим, що українці необачно поставилися до застережень, і люди все-таки, деяка частина вийшла на святкування і вербної неділі, і Великодня – і вже мер Віталій Кличко говорить про те, що через тиждень, через 10 днів буде відомо, наскільки збільшиться чи призупиниться розповсюдження коронавірусу у Києві. В Києві велика кількість хворих, уже більше тисячі, ну і це місто під особливою пильною увагою. Отака ситуація з карантином. Так само вчора на Кабміні прем'єр Денис Шмигаль говорив про те, що уряд України має план, як виходити з карантину і з цієї кризової ситуації, яка
склалася. Це план, який має 4 напрямки. Про ці 4 напрямки докладно не розповів, але вже втішає те, що уряд над цим розмірковує, і можливо, ми можемо сподіватися, що вихід із карантину буде не таким болючим, і люди швидко повернуться до своєї роботи і до своїх робочих місць. За даними, офіційними даними, у зв'язку з карантином майже 1 мільйон українців втратили зараз роботу, але експерти говорять, що як тільки карантин буде поступово призупинятися, українці так само швидко відновлять свої посади і повернуться на свої робочі місця, тому що сфера обслуговування – це та сфера, яка найбільше постраждала у зв'язку з коронавірусом і зв'язку з цим карантином. Хочу наголосити на тому, що ми під кінець дня сьогодні так само поговоримо з народними депутатами. Очікується, що завтра буде складний робочий день у народних депутатів, 2 позачергових засідання, це підтвердив і голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Є порядок денний засідання, там дійсно багато законопроєктів, які важливі, але вони не є, знаєте, такими піарними і кричущими. Зокрема, законопроєкт, який стосується банківської сфери, поки що не виноситься до порядку денного на голосування до другого читання. Фінансовий комітет не встигає справитися із тими правками від народних депутатів, а я нагадаю, їх 16 тисяч. Але зареєстровано 4 постанови, які можуть скасувати зміни до регламенту. Зміни до регламенту стосувалися, вони були прийняті 13 квітня, і вони стосувалися того, що депутати, коли є такий законодавчий спам, велика кількість правок, можуть блоково їх розглядати для того, щоб не затягувати і не блокувати роботу Верховної Ради. Чи будуть завтра проголосовані ці постанови, ми не знаємо, будемо за цим слідкувати. Ну і так само завтра в парламенті може з'явитися Михайло Саакашвілі. Очікується, що він може представити план своєї діяльності, своєї роботи в уряді, принаймні такий анонс був вчора. Поки що на цю годину невідомо, чи буде він виступати перед народними депутатами, але завтра може відбутися до початку роботи в сесійній залі відбудеться засідання фракції «Слуг народу», і вони будуть вирішувати, яка позиція народних депутатів щодо Михайла Саакашвілі. Принаймні, про це сьогодні вони дають коментарі пресі. Єдиної думки щодо того, чи погодяться вони на присутність Михайла Саакашвілі в українському уряді, поки що у «Слуг народу» немає. Зараз проанонсую новини. Вони буквально через 8 хвилин на нашому каналі, і сьогодні мої колеги готують для вас такі матеріали. Україна має чіткий план виходу з карантину. Про це у відеозверненні заявив президент. А поліція тим часом відкриває провадження про порушення карантину. У спецвипуску 18-й про це буде йтися. Залишайтеся з п'ятою.